Кукурудза. Класифікація, різноманітність. Кукурудза є членом родини Поасія, як і більшість зернових культур. Вона є складовою виду Zea maize. Цукрова кукурудза. Існує кілька груп кукурудзи. Солодка кукурудза Zea maize zaccharata, яку можна їсти сирою, коли качани ще молочні, вареною або на грилі. Висихаючи, її зерна стискаються. Це кукурудза, яку можна вирощувати в прохолодних регіонах. Зубовидна кукурудза Zea maize indentata, зерно якої складається з борошнистого центру і твердішої скловидної периферичної частини. Борошниста центральна частина зерна втягується всередину під час дозрівання, що надає йому форму різця. Звідси й назва. Цей вид кукурудзи використовується для виробництва борошна, а також як корм для тварин. Кремнозерна кукурудза Zea maize indurata, на відміну від зубчастої, має зерно з дуже дрібною центральною борошнистою ділянкою і крупнішою скловидною частиною. Тому її в основному використовують як крупу для поленти, мамалиги. Кукурудза для попкорна Zea maize microsperma або еверта, зерно якої лопається при приготуванні. Запилення. Кукурудза – однодомна рослина. Тобто на одній рослині є і чоловічі, і жіночі квітки. Чоловіча квітка знаходиться у верхній частині стебла, а жіноча – посередині стебла, в набряклій частині, що містить майбутній качан, з якої виступають лише рильця. Кожне рильце пов'язане з яйцеклітиною, яка після запилення дасть зернятко на качані. Кукурудза алогамна, тобто одна рослина запліднює іншу. Вона також анемофільна, тобто запилюється вітром, який переносить пилок іноді на відстані понад 10 кілометрів. Кукурудзу варто садити групами не менше 3 рядів, щоб вітер міг переносити пилок достатньої кількості для запилення. При посадці в один ряд запилення буде поганим, і качани не будуть заповнені до часу збирання урожаю. В деяких районах до кукурудзи прилітають бджоли, яких приваблює значна кількість виробленого пилку. Одна рослина може виробити до 18 мільйонів пилкових зерен. Щоб уникнути небажаного схрещування, два сорти кукурудзи садять в межах 3 кілометрів один від одного. Ця відстань може бути зменшена до 1 кілометру, якщо є такий природний бар'єр, як живоплід. Також можливо практикувати ізоляцію в часі. Два сорти кукурудзи висівають в одному саду з інтервалом в кілька тижнів. Варто стежити, щоб чоловічі квітки першої посівної ділянки кукурудзи вивільнили свій пилок до появи жіночих квіток другої посівної ділянки кукурудзи. Інакше перехресних схрещувань не уникнути. Для цього методу необхідно враховувати тривалість вегетації, що варіює від 55
до 120 днів залежно від сорту. Практично неможливо захистити ваш сорт від великих площ промислових гібридів кукурудзи. В цьому випадку ручне запилення є розв'язанням проблеми для виробництва насіння. При такому методі ряди повинні бути далеко один від одного, щоб між ними було достатньо місця. Потрібно запастися паперовими торбинками, стійкими до дощу. Рослини кукурудзи квітнуть протягом 10-14 днів. Процес ручного запилення займає 3 дні. Перший день присвячений пакуванню в торбинки жіночих квіток. Ви повинні зробити це перед тим, як рильце з'являться з маленьких початків. Якщо вони вже з'явилися до упаковки в торбинку, це надто пізно. Спершу ми обрізаємо верхівку листя, що оточує маленький качан. Це дозволить рильцям з'явитися в центрі отвору. Потім поміщаємо качан в торбинку і надійно закріплюємо його біля його основи. Пакування чоловічих квіток відбувається вранці третього дня, коли з вертикальних і бічних стебел квітконосного стрижня починають виходити пиляки – чоловічі органи. Будьте обережні! Якщо пиляки все ще зелені, торбинки можуть припинити їх розвиток. Перед пакуванням рослини струшують, щоб змахнути пилок інших сортів, можливо, принесений бджолами або вітром. Торбинка повинна бути зв'язана так, щоб зібрати пилок, що виділився вранці. Велика частина пилку виділяється після висихання роси і до полудня. Допомагаємо йому впасти, завдаючи декілька ударів по квітках. Ручне запилення проводять о півдні того ж дня, тому що в другій половині дня пилок може перегрітися в торбинці та буде нежиттєздатний. В кінці ранку перед спекотною погодою відкривають різні торбинки для збору пилку і змішують його. Потім відкривають торбинку з качаном, рильця виростуть на 3-4 см за 2 дні. Пилок наноситься пензлем на всі виявлені рильця і по всій їх довжині. Наносять одну чайну ложку пилку на качан. Торбинку з качаном негайно закриваємо, залишаючи достатньо місця для його росту і розвитку. Рильця сприйнятливі до пилку протягом декількох тижнів. Таким чином качани залишають в пакетах до збору врожаю. Цикл розвитку кукурудзи. Кукурудза – однорічна рослина,
яка утворює свої качани протягом одного року. Насіннєві рослини кукурудзи вирощуються так само, як і кукурудзу для вжитку. Загалом, ви повинні переконатися, що обираєте сорт кукурудзи, адаптований до вашого середовища. Для підтримки хорошої генетичної різноманітності рекомендується вирощувати не менше 50 рослин одного сорту, а краще – 200 рослин. При доборі вибирайте рослини, які розвиваються правильно і відповідно до критеріїв сорту. Враховуємо розмір рослини, колір, життєздатність, скоростиглість, розмір качана і наскільки добре він обгорнений. Качани можуть досихати на рослині в ґрунті. Кукурудза стигла тоді, коли ніготь більше не входить в зерно. Качани можна відокремити від стебла. Лушпиння відтягують назад, щоб розкрити качани. І їх зберігають в сухому і провітрюваному місці. Також можна зрізати цілі рослини і дати їм висохнути під дахом. Видалення, сортування і зберігання насіння. Качан має бути вибраний відповідно до форми насіння, кольору, кількості рядів зерен і їх впорядкованістю або текстурою. Краще вибирати зерна для насіння з великої кількості качанів, щоб зберегти генетичну різноманітність популяції. А також рекомендується брати насіння з середини качана. Збір насіння здійснюється шляхом тертя кукурудзи руками, захищеними рукавичками. Завжди потрібно класти в торбинку етикетку з назвою сорту, виду і року виробництва насіння, тому що інколи надпис на торбинці може стертися. Декілька днів перебування в морозильній камері знищить личинки паразитів. Насіння кукурудзи для попкорна, зубовидної і кремнеземної кукурудзи мають схожість 5 років, але можуть зберігати схожість і до 10 років. Насіння солодкої кукурудзи має схожість 3 роки. Цю здатність можна продовжити шляхом зберігання насіння в морозильній камері.